Добрий вечір. У прямому ефірі програма «Віч на віч». І сьогодні ми обговоримо шляхи вирішення нагальних проблем міста Житомира. Участь у нашій передачі беруть Сидір Кізін, екс-голова обласної державної адміністрації, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Добрий вечір. Добрий вечір. Євген Демчик, заступник Житомирського міського голови. Вітаю вас. І Борис Бориченко, депутат Житомирської міської ради, заступник голови комісії з питань бюджету, комунальної власності та інвестицій. Правильно? Добрий вечір. Отже, перше запитання у мене пов'язано з тими трагічними подіями, які відбулися на Полтавщині. Що я маю на увазі? Там вантажівка врізалася у маршрутку і є численні жертви. У зв'язку з цим прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зобов'язав посилити технічний контроль транспортних засобів і доріг. І, Євген Олександрович, до вас я звертаюся. У Житомирі технічний стан рухомого транспорту, наших маршруток, автобусів, в якому він стані? Візьміть мікрофон, будь ласка. Добрий вечір. Сьогодні ми з Державною службою ГАІ плануємо зробити рейди, перевірити саме стан сьогодні тих маршрутних таксі, які сьогодні щоденно виїжджають на лінію. І далі готуємо прозвітувати, на якому сьогодні стані має цей транспорт. Але попередньо ви ж також, мабуть, не сьогодні тільки у зв'язку з тим, що прем'єр-міністр доручив це зробити, також ведеться якийсь моніторинг стану транспорту, його технічний стан? Ну, щоденно на лінії виїжджають сьогодні автобуси, їх щоденно перевіряють сьогодні служба ГАІ наша. Також в цих рейдових групах приймає участь Укртрансінспекція наша. Про ті порушення, які є сьогодні, фіксують правила. В основному це зношення резини сьогодні, перегруженість сьогодні пасажирами автобусів. Це все фіксується, складуються адмінпротоколи, ну і усуваються порушення. А от яким чином здійснюється оце, ну, будемо говорити слово покарання тим автоперевізникам, які порушують ці вимоги, які є? Ну, поки що це адмінштрафи. Адмінштрафи, адмінштрафи, так. Якщо порушення перевізник не буде усунуто, то з такими перевізниками будемо сьогодні і управління транспорту також боротися, щоб такі сьогодні транспортні средства в місті не працювали. Саме порушники. Сидор Васильович, у мене до вас запитання, як до екс-голови облдержадміністрації, зрештою, просто як житомирянина. От скажіть, це реально ці порушення, про які сказав там Євген Олександрович, їх реально усунути? Чи це, як кажуть, наша вічна проблема, яку, ну, ніколи нам не здолати? Візьміть мікрофон, прошу. Насправді проблема значно глибша, і житомиряни про неї прекрасно знають. У нас немає міського голови в місті. Ті люди, які сьогодні відповідають за цілі напрямки і взагалі за місто, вони, умовно кажучи, не несуть політичної відповідальності перед житомирянами, їх ніхто не обирав на ці посади. І те, що відбувається, зокрема, в транспортній галузі, ну, я думаю, що я не буду, унікальним не буде моя думка про те, що насправді у нас колапс транспортний відбувається, насправді у нас той суспільний такий договір з громадою і з перевізниками, який був фактично досягнена угода, що громада дає згоду на підвищення тарифів в обмін на те, що перевізники нарешті почнуть дотримуватись умов договорів, це не виконується. Ну, зокрема, ми бачимо, не дають талончики в маршрутках, маршрутки в жахливому технічному стані. В маршрутках водії дозволяють собі палити за кермом, порушують правила дорожнього руху, дає і трансінспекція, тут про яку тільки що ми чули. Насправді, як і інші контролюючі органи, абсолютно бездіяльні. Зрозуміло, що існують якісь зв'язки, існують домовленості, все це діло покривається і така ситуація влаштовує діючу в Житомирі владу. Чому? Та тому, що безпосередньо
в нинішньому складі міськвиконкому повно людей, які безпосередньо володіють цими маршрутами. Зараз маршрути житомирські позакінчувались договора, але от заступник міського голови перед нами знаходиться, чомусь не проводяться тендери. Далі продовжують на маршрутах ті компанії, які з якими договори не переукладені, вони продовжують працювати. Від такої безвідповідальності, від того, що не проводяться тендера, від того, що контролю немає, від того, що зацікавленість особиста є у багатьох чиновників, і бардак такий в транспортній. Ви погоджуєтесь? Це вже, ну, як звинувачення конкретні є? Ну, я не соглашусь, влада в місті є, і сьогодні ми за 4 місяці усилили роботу управління транспорту. Сьогодні ті 230 маршрутів, які щоденно їздять, це, ну, давайте говорити, второстепенний транспорт. Сьогодні є наше комунальне підприємство, яке сьогодні щоденно 80 тролейбусів надають услуги в місті Житомирі жителям міста. Сьогодні ви бачите, які прекрасні тролейбуси «Шкода» виїжджають на лінію. Ми про це поговоримо окремо. От щодо цього запитання, що сказав Сергій Васильович. Що касається роботи управління транспорту, то я вам скажу, що сьогодні ми усилили ще 2 телефони, гарячі лінії нашого МІЦа, де в течение дня можна фіксувати порушення, ті, про які говорять. Но эти порушения в течение дня, это на сегодняшний день это 1-2 порушения. Мы их уменьшили за счет того, что есть реакция сегодня руководства города. Сегодня перевозчики-порушники, проводятся с ними сегодня беседы на факт того, что будут разрываться сегодня договора. Есть попереджения, листы за моим подписом, что сегодня с порушниками будут договора разрываться. Что касается сегодня тех договоров, которые закончились, і з ними підписані тимчасові угоди, то згідно законодавства один раз на 3 місяці до проведення конкурсу може підписуватися тимчасова угода. Но сьогодні я скажу, що ми презентуємо вторим пленарним засіданням концепцію розвитку транспорту в місті Житомирі. Так от, в концепції розвитку транспорту сьогодні із 230 маршрутів маршрутного таксі ми скорочуємо до 180. За счет этой оптимізації, мережі. Да. Ну, у нас окремо є. Я думав, що ви завершите просто думку. Зараз Борис Дмитрович буде. Всі порушення фіксуються, є попередження, і ми, як влада, не допускаємо сьогодні порушень. Я хочу, секундочку, щоб наші телеглядачі висловили свою точку зору. От ви чули початок нашої розмови, можливо, хтось не чув, то телефонуйте, задавайте запитання. Ми перша у нас тема, оце робота, технічний стан автобусів і маршрутних таксі, які працюють у нашому місті. Потім буде і транспортні, інші питання, громадський транспорт тощо. Борис Дмитрович, даю вам слово. Дякую. Ну, для мене, як на сьогодні, так і, як кажуть, і завжди було здивуванням, великим здивуванням, яким чином транспортний засіб, який здійснює колективні перевезення, рухається з порушенням технічного стану. Якщо є технічна інспекція, якщо є ДАІ, ми всі пам'ятаємо правила дорожнього руху, і тут не треба ізобретати комісії, робити попередження, він зупиняється і припровождається на штрафплощадку до усунення. І все. Тоді ми не будемо говорити про Полтаву і таке інше. Ну, тобто, вибачте, є така російська фраза «употребіть власть» в кінці кінців для того, щоб не допускати того, що було допущено в Полтаві. Дякую. Перевізники у зв'язку з тим, що, ну, збільшений, як кажуть, курс долара порівняно з нашою гривнею зріс, вони вимагають ще одного збільшення вартості проїзду. Нещодавно, тобто з 31 грудня, якщо я не помиляюсь, вже цей тариф був збільшений. Ваше ставлення до цього, до збільшення ще, я не знаю, на скільки гривень, проїзду в житомирських маршрутках. Сидоре Васильовичу, ваше ставлення. Це реальна вимога, чи це деякі люди називають це здирництвом з боку автоперевізників? Вони кажуть, що такі вже умови у нас життя, умови економічні. Я вважаю, що це спекуляція. Зараз курс долара стабілізувався. Пальне, яке дійсно подорожчало вже на кілька гривень
вже дешевше зараз сталося. Але не це головне. Я розумію, що треба виживати, треба заробляти, оновлювати транспортний парк. Все це ми прекрасно розуміємо. Але не стала прозорою діяльність наших перевізників. Зараз те, що ми чули, про перевірки, про те, що разом з ДАІ, нічого цього не буде. Ми знаємо рівень тотальної корумпованості наших всіх контролюючих структур, розуміємо, що перевірки закінчуються тільки тим, що той самий перевізник потратить якісь кошти, але не на оновлення транспортного засобу, а на те, щоб з тими контролерами домовитися. Проблема зовсім в іншому, що перевізники, між ними, по-перше, мають бути прозорі конкурси на нові маршрути. Треба припинити практику роботи, про яку ось щойно ми чули, що працюють далі по тимчасовим угодам. Я вважаю, знову ж таки, проблема, знаєте, корупція – універсальна проблема для України, для Житомира теж. Якщо є такі компанії, які монополісти по місту Житомиру, яких прикривають чиновники в міській раді, то зрозуміло, що завжди ці чиновники, поки там будуть працювати при владі, до тих пір будуть преференції до цих компаній, до тих пір на низький стан перевезень будуть закриватися очі. А щодо реформи, в двох словах, то коли до мене, як до голови обласної адміністрації, у червні минулого року прийшла пані Цимбалюк, секретар міської ради, виконуючий обов'язки голови, і Сергій Сухомлин, і слізно просили виділити, допомогти місту виділити з обласного бюджету кошти на придбання тролейбусу, я сказав, що я як головний розпорядник коштів можу на це погодитися, якщо буде проведена реформа. І тоді фахівці з обласної адміністрації, ми запропонували місту наступну ситуацію, що як врятувати ТТУ, що з центральних вулиць, Київська, Велика Бердичівська, там має працювати ТТУ, має бути ці кошти потрачені на закупівлю тролейбусів. І, до речі, ми відірвали з і так бідного обласного бюджету. Фактично вся область скинулася обласному центру, тому що ми тоді розуміли, що Житомир – це візитна карточка області. І 12 мільйонів гривень було нами виділено місту допомоги на тому, що для ТТУ, щоб купили транспортні засоби, щоб не в кінці року не погашати борги по зарплаті ТТУ, а щоб ТТУ зміг сам заробити своїми тролейбусами, надавши людям гарний новий тролейбус. І саме головне, чому люди не їздять зараз в тролейбусі? Тому що він повільно йде. Вам, щоб добратися з центру міста до автобусного вокзалу, наприклад, тролейбус робить стільки зупинок, і напруженість руху така, що ніхто не буде їздити тролейбусом. Потрібно що зробити? Перемістити маршрути, я розумію, що вигідний маршрут ці дві центральні вулиці, перемістити на паралельні вулиці. Таким чином тролейбус зможе швидше проїжджати відрізок часу, менше стояти на зупинці, бо там не буде маршруток, які порушують правила руху. Тоді платоспроможний житомирянин буде їздити на безпечному, екологічно чистому, гарному транспорті. ТТУ отримує дохід і не буде просити в кінці року кошти. Але цього зроблено не було. Ви продовжуйте зараз після телефонного дзвінка. Слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Пан Кізін, перше питання. Я голосував за вашу партію. Чому ви сьогодні не ставите питання, щоб притягнули ваших соратників, прокурора, міністра екології, міністра сільського господарства, які розікрали Україну? Добре, дякую. Ви підірвали авторитет. Зрозуміло запитання. Я ще раз хочу нагадати, у нас інша тема. У нас тема роботи транспорту, доріг, стан доріг, робота водоканалу, інших
комунальних закладів. Я прокоментую. Я так але розумію, ви прокоментуйте. Що, напевно, зачепила багатьох критика по Житомиру, тому ми зараз з голослівними будемо звинуваченнями кидатися на адресу міністрів. Так от я вам скажу, про сільське господарство. В 2014 році були рекордні досягнення Україною в кризу під час війни, рекордні результати по сільському господарству. І це завдяки тим реформам, які зробив міністр Швайка. А давайте подивимося в 2015 році, які будуть по осені, які результати у нас. І тоді ми поговоримо про міністрів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А щодо реформи, я закінчу. Якщо ми з тролейбусами розберемося і не будуть маршрутки заважати ТТУ працювати, то буде зовсім інша ситуація. Треба це зробити, але не можуть це зробити з тих причин, які я говорив. Тому що власники цих тролейбусних маршрутів знову ж таки засідають в тій же місті. Ще телефонний дзвінок, а потім або ви. Ні, будь ласка. Да. Слухаємо, добрий вечір. Пан Кізір, питання до вас як бувшого губернатора. Чому ви не призначили директора департаменту по транспорту? Дякуємо. Розповідаю, у нас була кандидатура на цю посаду. Це Олександр Красноштан, який має другий ранг державного службовця, працював заступником керівника агентства Євро-2012. Людина, яка робила пропозиції по реформуванню, в тому числі транспортної галузі. Він проходив стажування, але поки ми підійшли до цього питання, поміняли керівництво обласної державної адміністрації. І там ті самі люди, які працювали при регіоналах, от зараз, на жаль, і керують цією галузю в обласній державній адміністрації. Борис Дмитрович, стосовно реформи, так? Я хочу прокоментувати. Сергій Васильович, коли ви даєте 12 мільйонів, будь ласка, вимагайте гарантії. Розумієте? Тому що ви зараз говорите, що необхідно зараз поміняти. Нащо було давати 12 мільйонів, якщо ви знаєте, не знаєте терміну, коли буде здійснено переформатування роботи перевізників, переформатування роботи міського транспорту. Це дивно, це по-перше. По-друге, з економічними зверненнями маршрутників потрібно боротися економічними, в тому числі методами. І для цього є найбільш на сьогоднішній день в країні стабільний вид транспорту – це міський електротранспорт, який не залежить від ціни на пальне і так далі. А ціну на електроенергію ми можемо прорахувати сьогодні до 2017 року, вона вже є в рішенні НКРЕ. Тобто потрібно думати про економіку, потрібно думати про безпеку, і потрібно вимагати гарантії, коли даєте кошти. Іван Олександрович. Я дам відповідь. Так, в червні ми прийняли рішення про виділення коштів. Я до липня, на жаль, тільки попрацював. Чи на щастя, я не знаю, як для мене, а справу ми б обов'язково проконтролювали її до кінця. І зараз ми для цього цю тему і піднімаємо, щоб її контролювати, тому що громадськість теж має право про це контролювати, щоб це не було десь під килимом. А дійсно, якби кошти були використані, ці 12 мільйонів влітку, то при курсі тоді 10 чи 12, це був мільйон доларів, умовно кажучи. А зараз це прокоментуйте половина з тієї суми. Іван Олександрович, те, що сказав Сидір Васильович, і потім щодо транспортної реформи, наскільки дійсно, реально вона втілюється зараз? Ви знаєте, сьогодні 3 місяці – це вже термін. Сьогодні за 3 місяці проведені всі тендери. Сьогодні ми маємо вже 80 тролейбусів, 15 шкод закуплено, 12 ще в Дніпропетровську, але ми чекаємо на їхню поставку. Сьогодні ми кажемо, що єдиним сьогодні соціальним нашим партнером в громадському транспорті є саме трамвайно-тролейбусне управління. Сьогодні ми кажемо про нові маршрути, сьогодні ми кажемо про скорочення маршрутного таксі. Ми декларуємо, ми йдемо на сесію, ми показуємо цифри. Сьогодні за 3 місяці оптимізації саме транспортної мережі і диспетчеризації сьогодні тих маршрутних таксі, які в місті курсують, сьогодні ТТУ 30% збільшила виручку. Сьогодні я дякую житомирянам, що саме сьогодні користуються нашим громадським транспортом. Це є вже декларація наших намірів. Нові маршрути, чистий громадський транспорт, дешевий, екологічно чистий. Всі кошти, ті, які виділялися обласною радою, всі освоєні.
Що ви маєте на увазі, коли сказали, буде скорочення маршруток? Тобто ви підтримуєте ту думку, яку сказав Сидір Васильович? Значить, сьогодні, коли... коли приберуться з центральних вулиць приватні маршрути? Я вас проінформую, що сьогодні є домовленість з обласною державною адміністрацією саме по 8 маршрутів пригородних, саме зміна схеми руху на другорядній вулиці міста. Сьогодні вона погоджена з містом. Це саме пригородні маршрути. Сьогодні ми кажемо про оптимізацію, то ми маємо на увазі і оптимізацію, і обласних маршрутів. Сьогодні є ближайший пригород наш, то сьогодні за счет місцевих маршрутних таксі можливо сьогодні забезпечити мешканців сьогодні ближнього пригороду. І це є сьогодні підтримка місцевих перевізників саме надати їм пасажиропотоки. І це не дасть сьогодні збільшувати сьогодні вартість проїзду. А вона буде збільшена, до речі, я хотів запитати? Ну, сьогодні з падінням курсу, сьогодні з тієї робочої наради, яка була запропонована мною з перевізниками, це питання відпало. Тобто... Підняття тарифу в місті, питання відпало. Добре. Борис Дмитрович, прошу. За досить тривалий час нашої передачі я не почув відповіді, яка постійно звучала тут в ефірі, коли буде прибрано маршрутки із центральних вулиць. Можна хоча б приблизно плюс-мінус місяць. Якщо потрібен для цього мій депутатський голос, ну, будь ласка, як кажуть, в будь-який час, якщо потрібна зустріч робоча, яку ми з вами проводили, будь ласка, ще що потрібно від мене, від моїх колег-депутатів, будь ласка. Але скажіть, будь ласка, житомирянам, тому що знову настане зима, знову щось відбудеться і так далі. Можна приблизно вказати термін? І це буде зрозуміло, Житомир почує це. Сьогодні саме місцева мережа йде на затвердження виконкому, де місцеві маршрутки, після затвердження рішення виконкому, яке відбудеться 15 квітня, вони мають піти на другорядні вулиці. Що касається сьогодні приміських маршрутів, то після погодження вони повинні в зміну, за згодою сторін, потрібно внести зміну в діючі договори. Угу. Сьогодні саме Департамент транспорту обласної державної адміністрації з перевізниками домовляється, як саме внести цю зміну. Бо на тендер вони йшли, виграли тендер там до 18-го року, саме по тій мережі затвердженої, яка була до сьогоднішнього дня. Але сьогодні ми шукаємо компромісу для підтримки ТТУ саме на ці 8 маршрутів, як сьогодні буде внесена ця зміна. Телефонний дзвінок. Глядач хоче задати запитання. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні гості студії. Житомири вас турбують. Слухаємо вас. Ви знаєте, от дивлюся на вашу передачу, слухаю пана Кізіна і Буряченко і всіх остальних за роботу тролейбусного депо. Ви знаєте, скільки не дай цих тролейбусів, толку буде мало. А чому мало? Тому що треба, щоб сам тролейбусний парк заробляв собі гроші. Не за їх думати, а щоб самі. А доходу не буде до тих пір, покуда тролейбус буде ходити у час один тролейбус. Ви попробуйте добратися після 21 години вечора, тролейбуси не ходять. Тільки утром і все. Зрозуміло, дякуємо. Бути. У нас не так багато часу. Євген Олександрович, от людина запитала, чому, я так розумію, в вечірній час тролейбусами добратися майже неможливо. Вони ходять, як кажуть, в ряди годи. Ну, після того, як прийдуть усі тролейбуси на лінію «Шкода», то ми чітко відпрацюємо графіки, саме по які часи вони повинні курсувати містом. І будемо чітко
контролювати, щоб ці графіки виконувалися. Ні, ну буде після 21-ї години, чи після 21-ї воно не рентабельно. От скажіть, яка ваша думка з цього приводу? Можливо, не будемо обнадіювати людей і говорити, що ось коли всі отримаємо «Шкода», з 21-ї години можна їхати тролейбусом. Можливо, це не входить в плани, це фінансово невигідно. Ні, сьогодні це входить в плани, щоб сьогодні саме наш комунальний транспорт курсував і виконував графіки. Саме вечірній час. Борисе Дмитровичу. Будемо так. Я надіюся, що це не буде питанням, тому що до свого часу, ви пам'ятаєте, років 15-20, це не було питання. Був розклад руху, який просто виконував. Ні, зараз теж є розклад руху. Ні, ну ви приходите після 9-ї до 12-ї, і останній тролейбус 12:30 забирав всіх, хто нікуди не встиг. От і все. Тобто хотілося б, щоб це було, і я впевнений, що це буде. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Да. Я хочу задати вопрос от, із цього всього состава. Я, в принципі, знаю єдинство Бориса Дмитрійовича. Ну, такий. Я хочу задати вопрос, от чому. От 10-й маршрут, маршрутки і 53-й, вони йдуть, в принципі, по одному маршруту. У нас в Крошні є закольцована по 53-му маршруту тролейбусної лінії. Почему ходят 53-й и ходят троллейбусы? Вы решаете вопросы, как поднять вопрос троллейбусного депо. Вот поднимайте вопрос, снимайте 53-й маршрут. 10-й маршрут он нужен, потому что он идет на Станишевку, там очень много работают людей из Крошни, из города. Там две больницы, как зрозуміло, вы знаете. Вот поэтому вот решайте, почему прошу вас, идут две маршрутки по одному маршруту. Я думаю, детальну відповідь на це питання. Дякую за запитання. Дасть Євген Олександрович, він займається цим питанням. Сьогодні, значить, ми кажемо про маршрут 4-4А. Саме сполученням Крошня, Театральна, Бердичівська, Вітрука, Київська, Щорса, Крошня. Ми закольцюємо цей маршрут під назвою 4А. Він буде курсувати з Крошня до Бердичівської. А що до 53-го маршруту, так, він піде на Другорядну вулицю. Це є концепція, ми на другому це планам... входить в концепцію транспортного розвитку. Ну, на сьогоднішній день, коли на даний час не було транспортного сполучення з Крошні саме до центру міста, до Бердичівської, то сьогодні приватний перевізник виконував цю функцію соціального перевізника саме до. Але ми кажемо, що буде маршрут. Моя думка ще така, що як би там швидко не намагались ці «Шкоди» їздити, якщо дорожнє покриття буде неналежне, то і це не дасть змогу цьому тролейбусу їхати з такою швидкістю, щоб в ньому хотіли їхати люди. Ми вчора зробили опитування сьогодні наших жителів Житомира. І єдине запитання поставили їх ставлення до якості доріг, дорожнього покриття і тротуарів. От давайте послухаємо, що люди кажуть, а потім Сидор Васильович вже перший прокоментує. Дивимось відеосюжет. Ну, якість доріг, я знаю, Шелушкова 96, там яма вже декілька років, ніхто її не залатує до сих пір. Ну, якщо вже говорити про якість доріг, треба сказати і про якість тротуарів. Ось, будь ласка, дивіться, он ями скрізь, подивіться, зніміть, покажіть їх. Ну, ще по городу ще нічого у нас, ще куди не йшло по городу, а виїхати за місто – це кошмар. Сьогодні дороги настільки розбиті, на переулках пройти невозможно. На тій неділі я пішов на Кривий Брод на Смолянки, чуть ногу там не поламав. Там вже ями, дири, щоб сьогодні такі були асфальти. А тротуари, це вже смішно. Їздять машини по тротуарах, і на тротуарах люди ламають ноги. По підіпальні, ну, я вважаю, так на четверочку тягне. Ну, є, звісно, взяти Корольова, там взагалі вона не робилася ніколи. Вот начиная с Ветрука вниз, туда идет по Королёву, где едет трамвай, там вообще нет дороги. Вот это один участок, что действительно шокирует на весь Житомир. А так, в основном, более-менее можно. Ну от ми почули такі от приклади, люди наводили, ви, я бачу, записали. Стосовно, почнемо з кінця, вулиця Корольова. Я розумію, про що мова йде про ботанічний сад, де дійсно не можна не проїхати, там залишилось тільки один транспорт, який єлі рухається, це поки трамвай. Так що я розумію, і
повністю приєднуюся, кажу, до цього питання, до цього здивування. Як це не дивно сьогодні буде звучати, я вам кажу, що в бюджеті розвитку міста Житомира на сьогоднішній день залишається нерозподіленим 150 мільйонів гривень. Чому? Я хотів би запитати, тут уже переадресувати питання, давайте, як кажуть, заступникам, виконуючим обов'язки міського голови і таке інше. На черговому засіданні, яке відбудеться, буде розподілятися саме ці кошти з бюджету розвитку. Що саме касається стану доріг, то сьогодні складено дефектні акти на 90 мільйонів гривень саме в місті Житомирі. На цій сесії, яка відбулася, 17 мільйонів виділено та буде впроваджено на сьогодні, на ті латочні, на ці ямкові, те, що сьогодні потрібно в першу чергу. Це вирішення проблеми, як ви вважаєте, ваша точка зору? Тут сьогодні шановний пан про четвірочку сказав стан наш доріг. Я думаю, з такими оптимістами нам, в принципі, дороги можна взагалі не ремонтувати. Може, він на центральних вулицях? На двійку наші дороги. Я розумію, влада зараз каже, нема коштів. І це об'єктивно, але кошти є, і вони не розподіляються. Це недолугість називається. А ще для житомирян, я думаю, для будь-кого, хто пишається своїм містом і хотів би, щоб воно виглядало. Так як взяти будь-яке по сусідству місто. Та навіть, що тут говорити, міста обласного підпорядкування у нас на Житомирщині, Коростень, Бердичів, краще виглядають центральні частини міста. Михайлівську хоча б зробили. Я не кажу, в районних центрах навіть викладають плиткою і роблять красиву пішохідну зону. Я думаю, це діло честі для міської влади, але, скоріш за все, що до виборів міського голови, який би дійсно був обраний житомирянами і взяв би на себе це, думаю, що у нас толку тут не буде. Телефонний дзвінок, а потім продовжимо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, чому 9-й тролейбус почти не ходить? Там же люди їдуть в онколікарню, до обласної лікарні, у госпіталь. І 44-та маршрутка вічно переповнена. Да, так, я зрозумів ваше запитання, дякую. Ви розумієте, ми про це вже говорили, Євген Олександрович, що начебто і є графік руху транспорту, але проміжки між тим, як тролейбус прибуває на ту чи іншу зупинку, досить великі. І тому от і наш глядач це підтверджує. Ми розробляємо зараз заміну дев'ятки саме маршрутом вісімкою, тобто, яка буде з гідропарку до Смолянки рухати саме цим маршрутом, який як був дев'ятка. По дев'ятка. Да. Саме оптимізувати і пустити туди вісімку. А маршрут чи по Київській буде збережено з гідропарку? З гідропарку 15-й. 15-й? Так, да, і залишається. Так залишається. Добре. Про дороги люди нам сказали, а чи будуть ремонтуватися дороги? Сидір Васильович сказав, що це недолугість, тому що є гроші, а вони, як кажуть, не ремонтуються. Вони не використовуються. Не використовуються, дороги не ремонтуються. Так. Ви сказали, що гроші будуть розподілені. Чи можна сподіватися на те, що хоча б ці вулиці, про які говорять люди, це як приклад просто. Прошу. На сьогоднішній день ми розглядали деякі звернення відповідних управлінь про ремонт доріг. Все, що було запропоновано в якості виділення коштів на ремонт і реконструкцію доріг, було виділено, але як вам сказати, це не вирішує проблему. А що вирішує? Вирішує проблему збільшення фінансування, збільшення можливостей підрядних робіт. Я так розумію, що у наших підприємств немає такої можливості. Не використана певна сума велика, не використана. Не використана. Її можна з точки зору економічної використати на ці потреби? Можна. Не всю, кажу. Ще потрібно зробити будь-кому зробити цю роботу. Я так розумію, той, хто може її зробити, чи той, хто повинен її зробити, повинен об'явити тендер. Повинен зробити це швидко, цивілізовано, поки є на сьогодні літо на вулиці. Напевне, нема виконавців, а ті виконавці, які є сьогодні в рамках міста, вони не хочуть
ну, будемо сказати, грубо кажучи, запускати в місто інших підрядників. Я теж не можу зрозуміти, чому при такому об'ємі коштів ми не ремонтуємо неприбудинкові території. Ну, схоже на те, що всі готуються до виборів, щоб перед виборами розказати, взяти і за неділю закатати там величезну суму коштів. Це схоже на те, так. Да. Телефонний дзвінок ще. Не таке запитання до тих, до тієї передачі, яка зараз виконується. Слухаємо. І до тих присутніх, які там є. Я розумію, що гроші вроді є, вроді їх немає. Але люди добрі, те, що ви робите зараз ремонт, і те, що ви закопуєте гроші на той ремонт, не робіть взагалі того ремонту. Що ви маєте на увазі, закопуєте гроші? Тобто погана якість ремонту? Тому що ремонт? Це просто ви кожен через місяць-півтора ви знову ці гроші в той ремонт, який ви робите. Якість ремонту. А потім починаєте говорити, що грошей немає на ремонт. Дякую вам. Слухайте відповідь. Минула сесія, одне із питань – виділення коштів на приведення, здійснення благоустрою в місцях, ну, в місцях загального користування міста Житомира. Пропозиція бюджетної комісії – об'явити тендер з метою організації виконання цих робіт. На жаль, з першого разу воно було проголосовано, з другого разу хтось там не вставив карточку, переголосовано, і тендер відмінився, і тепер ці кошти будуть використані комунальним підприємством, і буде те, що ми бачимо на вулиці. Тобто, навіть не бажання влади здійснити цю роботу, бажання якимось чином перекроїти, направити в якісь русло, яке не вирішує проблему, розумієте? Ви будете коментувати це? Чи йдемо далі? Телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. День. Я звертаюся до Сидора Кізіна. От. Сидор Кізін, я голосував за вашу партію і полагаю таку надію, що ви захистите всіх ветеранів, всіх пільговиків в ціновій політиці, яка має відбутися в нас в Україні і в Житомирі, зокрема. От. Що мається на увазі захистити? Що ви можете сказати по цьому поводу, тому що я ось недавно ще чув розмову Розенблата. Ну він, його політика така, що він хоче додати пенсіонерам по 3 гривні і ввести ціни такі, як він собі вбачає, допустимо. Тобто, щоб а я хотів би від вас це почути, і як воно може бути у перспективі, і на що нам надіятися всім пенсіонерам, пільговикам і... І що воно буде в подальшому у зрозуміло відносно комунального транспорту? Дякуємо. Ну, я вже говорив, шановний пан, видно, щойно включив телевізор, з приводу намагань знову підняти тарифи без належного на це обґрунтування. Я думаю, що спочатку перевізник повинен виконати ті умови, на які він ішов і які декларував, коли було попереднє підвищення тарифів, і зробити свою роботу прозорою. Щоб ми бачили дійсно, скільки собівартість, скільки пальне, скільки обслуговування транспорту, і тоді можна говорити про підвищення тарифів. До того часу оці аргументи про підвищення курсу долара, про підвищення пального, було підвищення, воно зупинилось, і навіть є вже певний відкат назад, тому ми категорично виступаємо проти необґрунтованих підвищень тарифів, які б'ють якраз по самим найменш забезпеченим категоріям громадян. А щодо громадського транспорту, ще, от, його можна якось цю програму втілити, про яку Євген Олександрович говорив, чи ви, можливо, бачите інший хід, крім того, щоб прибрати маршрутки з центральних вулиць? Що треба ще зробити, реально можна зробити? Та не треба велосипед якийсь винаходити. В принципі, зрозуміла ситуація і в цій студії, і всім слухачам зрозуміло. Приватні маршрути, хто б за ними не стояв, мають бути прибрані з тих центральних вулиць, на яких мають працювати нові тролейбуси, трамвайно-тролейбусного управління. Тоді ТТУ зможе отримати кошти, зможе швидше з точки А в точку Б довозити пасажира, і платоспроможний житомирянин, який платить за проїзд, зможе за себе заплатити, ТТУ зможе забезпечити якісну послугу. Але, на жаль, я хотів би зараз зупинитися на певних персоналіях. Не пригадуйте, хто у нас в попередньому скликанні при пані Шилученко очолював транспортну комісію міської ради? Ні? Я не був членом міської ради. Так от я нагадаю, цими питаннями займався Геннадій Григорович Зубко,
І з 2006 року одна третина тролейбусного парка була порізана на металолом. Крім того, було взято 13 мільйонів гривень кредиту під 20% річних на погашення заборгованості по заробітній платі. Це означає, що ТТУ свідомо хтось увігнав у борги, і вони щороку збільшувалися ці борги. Далі за борги перед банком майно ТТУ, а саме два парка ТТУ, мали перейти в приватну власність, очевидно. Така була задумка. Крім того, один із майданчиків трамвайно-тролейбусного управління, ви знаєте, та, цей скандал, був закритий. І таким чином свідомо вбивався ТТУ, таким чином, на користь приватних перевізників. А зараз титанічними зусиллями і з допомогою обласної адміністрації, обласної ради, місто намагається вернути ситуацію, яка була до не може тих зараз вам відповісти Геннадій Зубко. Тому... От шкода, що немає пана Сухомлина, який разом Сухомлина з Геннадієм теж Зубком працював якраз. Я не знаю, чи Борис Дмитрович Бориченко зможе відповісти. У мене тільки два коментарі, навіть, напевно, відповіді, але це не відноситься до Зубко. Дійсно, одним із перших рішень Житомирської міської ради, яка приступила до роботи в 2010 році, було погашення кредиту у розмірі 13 мільйонів. Ми його загасили, щоб не створювати ту ситуацію, про яку ви говорите, щоб не заганяти ТТУ в ті, там, як кажуть, тупик. Да, в той тупик. Ми чекали, насправді, що воно було погашено, тобто, чесно що Сергій кажучи, Іванович да буде, тому що він працював в тій команді з пані Шелущенко, якраз би він би на це питання нам відповів. Це перший коментар. Він мав бути сьогодні, да, і він обіцяв, другий коментар, навіть він... так, коментар, як відповідь на питання телеглядача. Якщо на сьогоднішній день держава надає пільгу, вона має цю пільгу або забезпечити, монетаризацію, або глядач запитав, сплатити да коштами. Ну, так. Ось вам кошти. Ви самі вирішуєте, на скористатися цією так пільгою, не скористатися. Ну, тому що це, як вам сказати, я не знаю, скільки у нас законодавства, кажуть, у нас пільги, пільгові категорії більше сотні, але на сьогоднішній день держава чітко не розподіляє ці кошти. Так що ви хочете з цього приводу сказати? Я хочу сказати, що монетаризація пільг обов'язкова. І бюджет має це передбачати. І уважно дивитися, як кажуть, потрібно, не потрібно, скільки, і розраховувати, щоб це діяло іншим чином. Прошу, да, додай. Я можу додати, констатувати той факт, що в 2014 році саме силами ТТУ з-під забору встановлено 9 тролейбусів, 2 трамваї. На цей рік ми заклали кошти в програму соціально-економічного розвитку своїми силами це зібрати десь 10 тролейбусів. Тому ми працюємо на те, щоб сьогодні саме своїми силами встановити та пустити на лінію цей транспорт. Зрозуміло. Є телефонний дзвінок, так? Слухаємо. Добрий вечір. Алло. Да, слухаємо. Слухаємо. Здравствуйте. Добрий вечір. Задавайте запитання. Я по поводу дороги від по вулиці Щорса на Крощі, від Гранітної до Березюка. Там почали робити дорогу. І перестали неї робити. Скажіть мені, будь ласка, коли перестануть виїжджати від її на зустрічну смугу? Дякуємо, дякуємо. Євген Олександрович. Я записав адресу, угу, я попрацюю. Ну можливо, що людині можна звернутися, ну, в управління? На зимовий період асфальтний завод, ви знаєте, ставав. Сьогодні планується його початок роботи, тому саме сконцентруємо на цій вулиці, вийдемо, побачимо. Чому сьогодні, да, ситуація. Будете коментувати? Ні. Далі у нас знов телефонний дзвінок. Так, ще один телефонний дзвінок і потім інша тема. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотів би... Алло. Слухаємо вас уважно. Хотів би задати вопрос по поводу трамвайно-тролейбусного управління. Значить, вот эти шкоди, которые мы сейчас получаем, скажем, их можно поделить на две партии. Первая, которая была с Чехии, и вторая, которая пришла к нам с Прибалки. Так вот, вот эта вторая партия, это те же самые троллейбусы, которые у нас стоят под забором. Просто они подкрашены, скажем, наведен определенный косметический ремонт. И вместо того, чтобы восстанавливать, скажем, свое, мы будем восстанавливать то, что нам привозят с ближнего зарубежья. Ці тролейбуси, що при тому, що вази,
такой тролейбусном депо нету. Что вы можете сказать по этому поводу? Ну, пока у нас працює тільки 12 шкод, які приїхали з Чехії. Наступні ми чекаємо восстановлені з Дніпропетровську саме. Тобто Сталіна в Дніпропетровську, потім да, вони сюди там, вже да, проходять, тобто, технічний огляд. Якщо підсумовувати цю да. розмову з цим глядачем, тобто неправдива, ну, неправильна інформація, що вони на лінії не працюють. Сьогодні на лінії вони не працюють. Борис Дмитрович. Дуже простий коментар. Є можливість купити новий тролейбус за 5 мільйонів, і є, я вважаю, що зрозуміла можливість купити БУ тролейбус за 400 тисяч, за 450 тисяч, ну, привести його в порядок і випустити, я вважаю, випустити також, його це на лінію. Вихід... Тому що ну, можна всі 150 мільйонів, про які я говорю, на потратити тролейбуси. На тролейбуси, купивши по 5 мільйонів. Ну, це буде, мені здається, знущання над бюджетом розвитку. Єдине, що рухатись треба трошки швидше, бо якби в червні при курсі 12, то закупили, то було б зараз не 12, а 24 тролейбуса. Ще одна важлива тема цього тижня. Ну, трапився такий випадок, що бездомними собаками, ну, будемо говорити, була пошкоджена нога, а якщо простіше, бездомна собака вкусила вчительку, яка перебувала біля своєї школи в районі Крошні. Також бездомних собак дуже багато, навіть в центрі міста, біля будинку правосуддя, за будинком правосуддя, де мами гуляє з дітьми. Як ви вважаєте, чи достатньо цих засобів, які зробили наша влада, тобто стерилізації? Чи, можливо, інші вже треба якісь заходи вживати для того, щоб цих собак стало менше? Але не тільки лише стерилізація. Я вам скажу дуже просто. Знаєте, як хірургічне втручання. Ну так це поясню, зроблено. Поясню. Але їх треба звільнити заступника міського голови, пана Самбурського, члена партії регіонів видатного, якого нещодавно під килимом пані Цимбалюк продовжила йому контракт, очевидно, в результаті якихось непублічних домовленостей, про які громаді нічого не відомо. На сесії пояснювала це тим, що заступник Кругляк, якого вже на той момент не було, якусь там візу наклав. Знаєте, ну це дуже класна аргументація. Я підписала, бо там хтось мені завізував перед тим, хто і так мав візувати. Звільніть, будь ласка, чиновників недолугих і поставте туди людей, не які представляють якісь партії, а тут партії регіонів конкретно, для того, щоб опиратись на депутатів, очевидь, від партії Януковича, які зараз ще поки в Раді є. А призначити туди людину професійну, не політичну, яка займеться благоустроєм, а не політикою там в Раді. Стосовно собак. Стосовно собак. Я дещо поправлю. Слава Богу, пан Самборський поки не є заступником. Він тільки керує інспекцією з благоустрою, яка... Да, він тільки вчиться. Яка дійсно відповідає за це питання. Міська Рада виділила кошти, ви знаєте, на купівлю приміщення під для утримання, для організації, там якась стерилізація, таке і таке інше. І на одній із останніх бюджетних комісій ми запитували Сергія Івановича, де продовження руху після купівлі приміщення. Ну, такої чіткої, зрозумілої відповіді, до якої я звик. А ви як депутат, професіоналізм, оцініть чиновника. От віддали напрямок благоустрою, я вважаю, що це 50% всіх проблем в місті Житомир, які житомирян хвилює. І що? Ну, можу вам сказати, що оскільки я здійснив депутатський запит з приводу теж здивування, свого здивування про призначення, я отримав, як ви кажете, цю записку, по якій був призначений Самборський, отримав економічні показники. Ну, це підприємство, яке працює виключно на себе, воно приносить нуль прибутку, воно приносить нуль результату. Ви здивуєтесь, 12 інспекторів із благоустрою за рік склали 100 протоколів. Тобто один інспектор за рік склав 9 протоколів, 8,5 протоколів. Представляєте собі інтенсивність? Євген Олександрович, стосовно бездомних тварин, ви можете прокоментувати цю ситуацію? Я сказав, що сьогодні саме в цьому напрямку працюють. Ну, працюють. Кошти виділені, сьогодні
А от відверто кажучи, з яких міркувань пані Цимбалюк підписала контракт з паном Самборським? Скажіть, давайте не будемо про, тільки про особистість Самборського, тому що у нас ще одне питання є, я маю на увазі, це як підвищення ціни на проїзд у ліфтах. Наскільки це правда, що він має зрости? Хоча деякі посадовці тут говорили в цій студії на бікбордах, що взагалі безкоштовний проїзд буде у ліфтах. Ви володієте такою інформацією? Не володію. Немає сьогодні підстав, немає сьогодні документів. Не бачили ми щодо підвищення цього тарифу. Я просто це кажу, тому що у нас дзвінки від телеглядачів, щоб задати вам це запитання. Наша позиція була завжди однакова. Проїзд в ліфті має бути безкоштовним. На сьогоднішній день блоковані майже всі під'їзди будинків. На сьогоднішній день, немає безпеки в тому, що хтось зайде, щось зробить, це зрозуміло, і тому проїзд має бути там безкоштовним. Це теж для мене здивування, кажуть, у всіх обласних центрах і не тільки в Україні, всі дуже серйозно здивовані, що у нас платний проїзд у ліфта. Сидор Васильович. Рівна справа, відповідь. Я не полінувався, подивився 2010 рік, програма «Фронту змін». До міської ради скасувати картки. 2012 рік Геннадій Григорович Зубко балотується в народні депутати України по місту Житомиру, ми його теж підтримали, скасувати картки. Візи нині там. Чому справа? Я не розумію. Чому справа? Ви знаєте? Може комусь вже цікаво тепер ці картки. Тепер давайте тарифи піднімемо. Профільний віце-прем'єр з питань житлово-комунального господарства. Геннадій Григорович, ви нас чуєте? Скасуйте вже ці картки, не ганьбіть Житомир вже. Уже у нас залишилась одна хвилина. Короткий підсумок нашої розмови. Наскільки можна зробити те, про що ми сьогодні говорили? От шляхи вирішення проблем. Ви говорили про них, ви говорили і ви говорили. Це реально? Від кого це залежить, якщо їх виконувати? Які терміни? Прошу. Сьогодні я розумію так, що спільними зусиллями можливо зробити сьогодні і покращення побуту мешканців міста, саме і покращення сьогодні і в роботі надання послуг комунальним транспортом. Так, разом можливо і скасування цих саме ліфтових карток, як сьогодні кажуть. Но я розумію, що це потрібно робити разом. Для того, щоб виконати роботу, потрібно дві речі – кошти і виконавець. Я ще раз повторю, кошти на сьогоднішній день є. І якщо кошти не використовуються, значить виконавців чи керівників, які керують виконавців, сьогодні недостатньо, чи, як каже Сидір Васильович, недолугі. Пані, братство і корупцію треба забрати, і людей, які себе поважають, і поважають житомирян, і все буде гаразд. Час нашої передачі вичерпано. Дякую, що дивилися. Вам дякую, шановні гості, за участь у ній. До нових зустрічей в ефірі. Нехай щастить.